Вже вдруге після внесення змін до земельного кодексу України в Чернівцях відбулись земельні торги. Через аукціон міська рада продала 4 земельні ділянки. Уперше цього року у Чернівцях відбулись земельні торги, на яких місто заробило майже 770 тисяч гривень. Цей аукціон виявився досить успішним, адже вдалося продати у власність 3 ділянки для житлової та громадської забудови, а також один лот комерційного значення на вулиці Галицький шлях 16, стартова ціна якого становила 702 тисячі 789 гривень. 1 мільйон 429 тисяч 472 гривні 76 копійок. 3 продано. Лот продано учаснику за номером 4 за ціною 1 мільйон 429 тисяч 472 гривні 76 копійок без ПДВ. Результати аукціону з продажу земельної ділянки площею 3168 метрів квадратних комерційного значення на вулиці Галицький шлях подвоїв стартову ціну і виборов для міста пристойну суму. Перший лот, який був запропонований до торгів, це комерційна ділянка. Вона знаходиться при в'їзді в місто Чернівці, район Дріжзаводу. Площею 30 соток, це є немаленька земельна ділянка, тому було багато бажаючих придбати для ведення бізнесу. Вартість даної земельної ділянки, я думаю, відповідно нормальна, за яку ми продали. 4 продані земельні ділянки вперше були виставлені на аукціони, тому швидко пішли з молотка. Пані Катерина придбала для своїх дітей землю на вулиці Олекси Романця, 17 та 17А, де вже планують будівництво. Потрібно дітям щось допомогти, бо бачите, який час. Ще поки ми працювали, ще я на пенсії 7 років вже працювала, чоловік ще й досі працює, і трошечки діти вже допомагають і так далі. Ну і мусимо, бо діти вже взрослі, діти теж працюють, дітям теж треба. І отак всі, знаєте, кажуть, колгосом склали, купили, тепер потихонечку буде проходити час і будемо потихонечку будуватися. Торги тривали більше години. Охочих придбати земельні ділянки прийшло небагато. Але аукціон був достатньо жвавим. Катерині Попович не вистачило грошей на купівлю землі під будівництво житлового будинку, тож дівчина повернулася додому ні з чим. Розраховувалося на мінімальний розрахунок велося, тому що з сьогоднішнім матеріальним становищем і взагалі ситуацією в країні, навіть можна так вважати, важко розраховувати на якісь там серйозні покупки, але надіялася, що з мінімальному розрахунку можна було придбати для того, щоб, можливо, для майбутнього чи для кращого потім використання для себе. Наступні земельні торги відбудуться незабаром. Вже є претенденти на купівлю чи не єдиного клаптика землі у центрі міста на вулиці Тургенєва, 17. До речі, ще у 2012 році вона була знята з аукціону та декілька сесій поспіль вносилась на розгляд ради щодо передачі її без конкурсу. З власних джерел нам стало відомо, що за цією землею стоїть депутат фракції «За Батьківщину» Олег Вікнянський, який вже був помічений у скандалі довкола сумнівної роздачі землі знову ж таки у центрі міста на вулиці Козачука, 27А. Але ділянку на Тургенєва таки винесли на аукціон.